Вистава як підстава. Кремль хоче використати фейкове відео як привід для нападу на Україну. Підтримуй і отримуй. КНР підтримала накопичення військ РФ біля України, отримавши вигідний контракт на паливо. Десант і піхота у Польщу та Румунію. США почали перекидання підрозділів до Східної Європи. Добрий вечір, в ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Отже, «Гляйвіц-2» або театралізована вистава як привід для вторгнення. Росія має намір відзняти брехливі пропагандистські відео, у яких покаже фейкові атаки українських військовиків на сході країни. Плани Кремля розсекретили Сполучені Штати. Інформацію оприлюднив речник Держдепу Нед Прайс. За його словами, Москва може використати ці провокації як привід для збройної агресії проти України. І Прайс наголосив, Штати оприлюднюють розвідувальні дані, аби розкрити масштаби підривних дій Росії щодо України. На відео планують показати жертв від нібито вибухів, а також акторів, які б зображували родичів, які оплакують загиблих. Усе сфабрикували спецслужби РФ. Створення такого відео – це один із варіантів, який розглядає Росія, аби ймовірно виправдати вторгнення до України. Росія каже, що хоче продовжувати дипломатичні перемовини, але такі дії свідчать про протилежне. Ми і далі робимо все, щоб запобігти спробам Москви виправдати свою подальшу агресію в Україні. Та закликаємо Росію припинити деструктивну та дестабілізаційну кампанію з дезінформації. Ми знали від Сполучених Штатів про те, що така інформація буде оприлюднена. В принципі, те, що було оприлюднено, нас не дивує. Ми з вами з 2014 року бачили багато підступних дій Російської Федерації. Ми бачили, що вони ні перед чим не зупиняються, коли намагаються щось сфальшувати і звинуватити в чомусь черговому Україну. Власне, вся операція з незаконної окупації Криму так само відбулася під те, що називається фальшивим прапором. Звісно, інформацію про плани не знімати фейкових репортажів, як завжди, у Кремлі, як завжди, заперечили. Головний прес-секретар Путіна Пісков назвав дані Держдепу брехнею. Сполучені Штати уже не вперше фабрикують проти Росії неправдиву інформацію, пожалівся путінський спікер. Литва запропонувала перенести редакцію телерадіокомпанії «Німецька хвиля» у Ригу замість Москви. Запрошення висловив міністр юстиції країни невдовзі після того, як стало відомо, що Росія забороняє роботу німецького мовника у себе. Напередодні Міністерство закордонних справ Федерації повідомило московському бюро Deutsche Welle, що припиняє його роботу сьогодні о 9 ранку за місцевим часом. Рішення стало відповіддю на заборону в Німеччині російського мовника RT, колишнього Russia Today. У Берліні закриття Deutsche Welle назвали деструктивним кроком, адже Німеччина привселюдно офіційно оголосила, RT заборонили мовити, бо російська телерадіокомпанія не мала ліцензій, тобто ніколи їх не запитувала і не отримувала. На відміну від німецької хвилі, яка має всі необхідні дозволи на роботу в іншій країні. Ми здивовані таким рішенням російської сторони. Наші колеги у Москві приголомшені. Це надмірна реакція Росії. Але ми все ще сподіваємося, що ситуація може змінитися. Хоча гарантій, звісно, немає. Я вважаю, що для російської аудиторії важливо отримувати новини Deutsche Welle. І варто нагадати, що німецька влада при цьому чудово розуміє, які саме матеріали поширює Russia Today на території Німеччини. Так, наприклад, у звіті Федеральної служби захисту Конституції Німеччини за 20-й рік, зокрема, йдеться, що через свої державні медіа Росія намагається, цитую, скерувати громадську думку в Німеччині собі на користь шляхом пропаганди, дезінформації та інших спроб чинити вплив. Туреччина пропонує посередництво у переговорах України та Росії. Президент країни Реджеп Таїп Ердоган заявив, що готовий організувати зустріч Зеленського і Путіна. Він зазначив, що із Зеленським вже домовився і що наразі триває робота над визначенням дати зустрічі. Також турецький лідер запросив Путіна до Анкари після завершення поїздки до Китаю. У Кремлі пропозицію Ердогана поки що не відкинули.
Китай висловив підтримку вимогам Росії стосовно Східної Європи. Про це йдеться у спільній заяві щодо відносин, яку КНР та РФ ухвалили сьогодні. У документі зазначено, що КНР, цитую, із розумінням ставиться та підтримує висунуті Російською Федерацією пропозиції щодо формування гарантій безпеки в Європі. Путін і вищі чини уряду та енергетичних монополій Росії сьогодні перебувають у Пекіні. Два президенти вже переговорили і у відкритому, і в закритому режимах, і за підсумками чи то першої, чи то другої частини розмови. Сторони, наприклад, ухвалили новий газовий контракт, за яким російський газ потече за велику китайську стіну ще хутчіше. Поставки збільшаться на 10 мільярдів кубів і сягнуть 48 мільярдів кубометрів на рік. Щоправда, жодна зі сторін не оприлюднила ціни такого вигідного контракту. Так, наприклад, нагадаю, у довоєнні роки будь-який газовий договір Москви з Києвом пафосно і широко висвітлювали кремлівські ЗМІ. Сполучені Штати застерегли китайського лідера Сі Цзіньпіна від допомоги Росії в ухиленні від імовірних санкцій, пов'язаних із ескалацією ситуації довкола України. Із такою заявою виступили у Держдепі США та наголосили, Вашингтон, цитую, має безліч інструментів, які зможе використати проти іноземних компаній, зокрема китайських. Попередження Держдепу пролунали після того, як міністр закордонних справ Китаю офіційно заявив про підтримку скупчення російських військ біля України та загалом у Східній Європі. США почали перекидати додаткові підрозділи своїх військових до Східної Європи на тлі ескалації з боку РФ. Близько 2000 десантників і піхотинців прибувають до Німеччини та Польщі. Щоправда, більшість 1700 армійців розмістяться саме на польській території. Ще 1000 американських військовиків нині прямують до Румунії. У США перекидання військ пояснили необхідністю захистити Східну Європу від потенційного поширення кризи через агресивні дії РФ. В Естонії склали план готовності сфери державної оборони країни на випадок нового нападу РФ на Україну. В уряді країни зазначили, скупчення російських військ уздовж українського кордону і агресивна риторика Кремля змушують посилено готуватися до ймовірної кризи. Прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас наголосила, основною має бути потужна обороноздатність і спроможність допомогти своїм громадянам за будь-якого розвитку подій. Вона заявила про необхідність бути готовими, зокрема, до потоку біженців, посилення енергетичної кризи, кібератак та до інших масштабних соціально-економічних наслідків. Також в уряді Естонії вкотре наголосили на підтримці України та на бажанні допомогти Києву. Нові санкції проти Росії в разі її наступу на Україну підготували в ЄС. Про це повідомила президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, обмеження включатимуть закриття доступу РФ до іноземного капіталу та запровадження експортного контролю. Також санкції торкнуться і російсько-німецького газогону «Північний потік-2». Фон дер Ляєн наголосила, саме від подальшої поведінки Москви залежатиме, чи введуть його в експлуатацію. Не відкидає президентка Єврокомісії і додаткових обмежень проти Путіна та його оточення. Водночас у Конгресі США також погодили головні положення можливих санкцій. Однак думки конгресменів розділилися. Дехто наполягає на запровадженні частини запобіжних мір, інші ж хочуть, аби обмеження розробили винятково на майбутнє, як засіб стримування. А от проти представників режиму Лукашенка у Білорусі США запроваджують візові обмеження вже зараз. Під санкції підпадають ті з білоруських громадян, які причетні до переслідування дисидентів та до порушень прав людини. Про це йдеться у заяві Держдепу США. Серед іншого, у відомстві нагадали про намагання білоруської влади примусово повернути додому білоруську спортсменку Христину Тимановську під час літніх Олімпійських ігор у Токіо торік. Тимановська розкритикувала керівництво білоруської делегації. США вкотре закликала Лукашенка припинити репресії проти власного народу. Протидія викликам безпеки та активізація мирного процесу в межах нормандського формату. Такими були головні теми телефонної розмови між президентами України та Франції. Розмова відбулася напередодні ввечері. Як розповів Володимир Зеленський, йшлося і про посилення фінансової та економічної взаємодії між країнами. Також напередодні Еммануель Макрон поговорив із президентом РФ Путіним. І сьогодні на Банковій підтвердили, що 8 лютого заплановано візит Макрона до Києва. Ну а днем раніше, 7-го французький лідер планує відвідати Москву.
Масштабної хакерської атаки зазнали одразу кілька європейських компаній, що транспортують та зберігають нафту. Кібернаступ тривав кілька днів. Унаслідок дій злочинців зірвано розвантаження танкерів у портах Німеччини, Бельгії та Нідерландів, зокрема, в одному з найбільших на континенті бельгійському Антверпені. Хто саме стоїть за нападом, ще невідомо, так само, як і невідомо, чи координувалися всі атаки з одного центру. У Харкові затримали чергового серійного псевдомінера. Той надсилав анонімні електронні листи про неправдиві мінування держустанов. Відправив щонайменше 14 фейкових повідомлень, зокрема щодо вибухівки в обладміністрації, судді, аеропорту та в торговельних центрах. Зловмисником виявився айтівець. Він використовував спеціальні програми, аби приховати своє місце перебування. Під час допиту сказав, займався шахрайством через неприязнь до правоохоронних і судових органів. Нагадаю, раніше силовики затримали псевдомінерів у Сумах і Черкасах. Поки Росія тримає своє численне військо біля наших кордонів, на Східному фронті якесь підозріле затишшя. Напередодні ворог взагалі вогню не відкривав, але це не причина втрачати пильність. В окопній війні дуже важливо уважно стежити за ворогом, розповіли захисники Авдіївки. Докладніше Ігор Ловенок. За їхніми спинами фронтова Авдіївка. А попереду символ незламності українського війська – Донецький аеропорт. З-поміж чагарників проглядаються без оптики. Вони годинами вдивляються в засніжений горизонт. На окопній позиційній війні трубка розвідника – зброя часом важливіша за кулемет. І хоча на фронті нині відносне затища, щодня активно працює ворожа розвідка. У небі кружляють безпілотники. В ніякому випадку це не є приводом розслабитись, тому що якщо буде якесь розслаблення, це відразу можемо очікувати якісь прильоти зі сторони бойовиків. Якщо їм не відповідати, вони почнуть ще більше стріляти, накидувати. Вони можуть подумати, що ми взагалі тут, у нас нікого немає, можуть розпочатися взагалі наступ. Українські солдати впевнені, безпілотники з того боку летять не просто розвідати, як то справи у нашої армії. Після них часто й починаються обстріли. Днями саме так і сталося. Супротивник застосував гранатомети. Перебували на посту, почули, як по нам йде приход з СПГ, а потім почали стріляти, обстрілювати ЗГС. Після дрона на опорний пункт прилетіло зо 30 вогів осколкових гранат. Вог небезпечний, якщо він впаде десь в радіусі 5 метрів від військовослужбовця. Якщо там 8 більше, ну, посічуть чоловіка і все. Саме дрібними уламками, які буває із тіла й не дістати, воги й такі небезпечні. І гранати ці супротивник закидає по всій передовій, навісом, просто в окоп. Ну і звісно ж, то були б не десантники, якби не насипали ворогові заспокійливого. Тут його називають адекватною відповіддю. Адекватна відповідь – це є саме стримування противника, тобто зав'язання вогнем. Ми готові дати відсіч і взагалі готові до будь-яких дій. З вдячністю за мирне небо і за право жити у мирній, безпечній Україні. У конвертах, що здолали 700 кілометрів, малюнки і побажання від дітей однієї з київських шкіл. Щиро дякуємо за те, що захищаєте нас та забезпечите безпечне майбутнє нашої держави. Ми цінимо вашу сміливість та відданість. І щоразу в такі моменти бійці розчулюються. Кажуть, стає тепліше в тих морозних траншеях від нерозбірливих літер, виведених незнайомою дитячою рукою. Із Донеччини Ігор Левонок, Вадим Ривун, Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Історичну угоду про зону вільної торгівлі уклали напередодні Україна та Туреччина. Це, зокрема, надасть нові можливості українському агропромисловому комплексу. Згідно з угодою, буде скасовано мито на імпорт із Туреччини добрив та засобів захисту рослин. Українські виробники зможуть експортувати до Туреччини курятину, яловичину, молочну продукцію, а ще жито, гречку та ріпак. Туреччина знизить мито на ввезення різних аквакультур, риби, рослинної олії та вин українського виробництва. Про інші економічні новини Тетяна Радченко.
Компанія «Нафтогаз України» почала імпортувати природний газ із Угорщини, Словаччини і Польщі. Так готується вже до наступного опалювального сезону. Про це сьогодні повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Йдеться приблизно про 300 мільйонів кубометрів на лютий. За словами міністра, ціна на газ зараз становить від 900 до 1000 доларів за 1000 кубометрів. Загалом у лютому Україна планує імпортувати з Угорщини 130 мільйонів кубометрів газу, хоч гарантований обсяг імпорту з Угорщини – 8 мільйонів кубічних метрів. Обсяги постачання блакитного палива можуть бути і збільшені, зазначив Герман Галущенко. Так, зі Словаччини поставлятимуть близько 42 мільйонів кубічних метрів на добу. Загалом Україна має гарантовні потужності для імпорту 50 мільйонів кубометрів газу на добу. Сформований резерв потужності в енергосистемі України дозволяє спокійно пройти опалювальний сезон. Цей запас становить близько 600 мегаватт, їх генерують АЕС, 400 мегаватт ТЕС та близько 2,5 тисяч мегаватт ГЕС та ГАЕС. Сьогодні працюють усі наявні блоки атомних електростанцій. А нарощування запасів вугілля триває. За словами Галущенка, нинішній опалювальний сезон характеризується істотним збільшенням споживання електроенергії з одночасним зменшенням споживання природного газу. До України почали завозити більше продуктів з-за кордону. За минулий рік імпорт агропродукції зріс на 19% і досяг 15 мільярдів доларів. Основними постачальниками лишилися країни Європейського Союзу. Зросли також поставки із країн Азії, Латинської Америки й Африки. Найбільше привозили в Україну риби на майже 900 мільйонів доларів, ягід на 835 мільйонів доларів, алкогольних та безалкогольних напоїв на понад 700 мільйонів доларів, тютюну на 600 мільйонів доларів, різних харчових продуктів на суму 559 мільйонів доларів, какао на понад 400 мільйонів доларів, олії теж на майже 400 мільйонів доларів. В Україні можна буде передати право на користування авто через застосунок «Дія». Новий сервіс анонсував міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, власник машини зможе у кілька кліків поділитися документом зі своїм чоловіком чи дружиною. Заяву в «Дії» мають подавати одразу дві людини – власник авто та водій, що хоче стати належним користувачем. Послуга вже працює в режимі бета-тестування. Тетяна Радченко, новини телеканал «Інтер». Немає дороги, лише напрямок. Так розповідають водії про шлях державного значення, що сполучає найвіддаленішу громаду Рівненщини з районним центром. Про майже 90 кілометрів бездоріжжя, до якого не дісталося ані велике, ані, бодай, мале будівництво, розкажуть мої колеги. Дорога в селі Борове капітального ремонту ще й не бачила, хоча на ній уже немає живого місця. Суцільні вибоїни. Нині мороз і сніг трохи підлатали шлях, та їхати ним однаково заледве виходить. Ями великі. Якщо зараз розтане ця поверхність, розтане, то вода стоїть навіть сантиметрів 20. Це село найбільше в Зарічненській громаді, найвіддаленіше від обласного центру. Десятиліттями тутешні люди потерпають від суцільного бездоріжжя. Розбитими шляхами швидка просто повзе. До району відстань десь 35 до 40 кілометрів, де мали б заїхати за півгодини, а їдемо півтори години. Приходилося навіть декілька разів в дорозі приймати роди. Дорога до центру громади вимощена каменем. Така давня, що місцеві не пам'ятають, хто і коли її проклав. Туди-назад з'їзди, треба щось вже походовувати, треба зразу ремонт якийсь дивитися. Але ця дорога ще не найгірша, кажуть місцеві. Бруківкою хоч якось можна їхати. Інша річ, коли дістатися треба до райцентру, до Вараша. 2-2,5 години. Це скільки кілометрів? Десь 45. Глибокі ями водії об'їжджають полями і лісами, маневрують попід людськими хатами. Яма на ями, да, їхати неможливо. Але таким шляхом щодня їздять тисячі людей з Полісся. Він поєднує зо три десятки сіл із районним центром. Об'їхати діряву дорогу, кажуть водії, неможливо. Сьогодні є створений новий район Вараський. І це задало набагато нам таких клопітливих, лишніх, непередбачених моментів. Добратися до Вараша практично неможливо. І це дорога державного значення. Відремонтувати її селянам обіцяють роками. І люди вже зневірилися.
Та шляховики запевняють, дорогу хай помалу та ремонтують. Зараз асфальтують більше як 16 кілометрів. Визнають, шлях геть убитий і лагодити тут вже нічого. Необхідна капітальна реконструкція. Якщо бути реалістами, то привести всю цю дорогу, всі ці 82 кілометри до ідеалу, до належного стану, то мова йде про завершення робіт орієнтовно в 2023-2024 роках. Цього року на дірявий шлях планують виготовити лише документацію, а потім проведуть тендер між підрядниками. Також наразі цією дорогою перевізники їздити відмовляються, а місцеві й далі її долати змушені з ями в яму. Даяна Левченко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер, Рівненська область. Б'ємо рекорди. Черговий коронавірусний максимум зареєстровано в Україні минулої доби – це майже 44 тисячі нових випадків захворювання. Померли 174 пацієнти, одужали 9,5 тисяч. Найбільше інфікувань на Одещині, Львівщині, Житомирщині. За даними Мінохорони здоров'я, 13 областей країни будь-якої миті можуть потрапити до червоної зони. Нині лише два регіони живуть в умовах суворих обмежень – це Івано-Франківщина та Рівненщина. Поступове послаблення карантинних обмежень анонсували в Італії. В уряді зазначили, з 10 лютого носіння захисних масок на вулиці більше не буде обов'язковим. Однак це не стосується приміщень і громадського транспорту. Із 11 числа послаблення поширять на нічні клуби. Там дозволять танцювати. Водночас більшість карантинних обмежень в Італії надалі діятимуть для тих людей, які не мають ковід-сертифікатів. А от надзвичайного стану, який діє в країні з 1 березня, за інформацією італійських ЗМІ, уряд не продовжуватиме. У Греції більше не вимагатимуть обов'язкового негативного ковід-тесту від вакцинованих туристів. Рішення уряду запрацює з наступного тижня. Подорожувальники, які прибувають до країни, повинні будуть показати лише європейський сертифікат вакцинації. Також у грецькому уряді зазначили, цього року приймати туристів країна готується вже з 1 березня. Карантинні обмеження для невакцинованих з 9 лютого скасують у Чехії. Люди, які не зробили щеплення, знову можуть відвідувати громадські місця, а в закладах харчування більше не вимагатимуть показувати сертифікат про вакцинацію або довідку про перенесене захворювання. В уряді зазначили, наступним послабленням стане скасування масового тестування на робочих місцях і в школах. Сьогодні у світі відзначають День боротьби з раком. Тож спеціально до цієї дати ми розкажемо про найсучасніший метод лікування онкозахворювань – генну терапію. Її досі вважають експериментальною, адже потрібен час на вивчення довготривалих наслідків. Але вже зараз науковці говорять про перші випадки зцілень. Докладніше – Світлана Чернецька. Діагноз лейкемія Дагласу Олсону поставили 17 років тому. Лікарі його чесно попередили – ця хвороба смертельна. Усі чинні методи лікування лише тимчасово покращують стан. Після 6 сеансів хіміотерапії він уже прощався з життям. До 2010-го мій рак сягнув такої точки, що мутував і не відповідав на жодне стандартне лікування. Тоді Дагласу запропонували участь у клінічному випробуванні з генної терапії. Досліди на лабораторних щурах були дуже обнадійливими, тож науковцям потрібні були волонтери. Дагласу на той час нічого було втрачати, і він погодився. Ми віддавна знаємо, що імунна система бореться з раком, але зазвичай програє. Тож наш підхід – зробити імунну систему сильнішою, ніж та, з якою ми народжуємося. У Дагласа взяли кров і вилучили з неї Т-лімфоцити. Це так звані кілери, які здатні розпізнавати й убивати злоякісні клітини. Ці лімфоцити штучно модифікували, аби вони ефективніше знищували рак. І покращену версію повернули в кров чоловіка. Результат не забарився. Ми не знайшли жодної ракової клітини в твоєму тілі, сказав лікар. Ані єдиної. Ні в твоїй крові, ні в кістковому мозку. І це було менше, ніж за 4 тижні після першого вливання модифікованих Т-клітин. Відтоді минуло понад 10 років, і в тілі Дагласа досі ані сліду від раку. Натомість модифіковані Т-клітини донині працюють і розмножуються.
Ми зараз уже знаємо, що до жодного з попередніх пацієнтів рак так і не повернувся. У цьому сила імунної системи. Вона має одночасно і вбивчий ефект на рак, і той ефект, який ми називаємо імуноспостереження, коли ці клітини залишаються в тілі і відстежують повернення пухлини чи народження нової. Цей метод називають живими ліками, і дедалі більше країн починають його застосовувати. Щоправда, наразі він найефективніший проти різновидів раку крові. І наступне випробування для науковців – навчитися застосовувати цю терапію проти твердих пухлин. Слово «зцілення» стосовно онкології медики вживають украй рідко. Але це саме той випадок. І науковці по всьому світу визнають – майбутнє в лікуванні раку саме за генною терапією. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Це всі повідомлення випуску. Остаточні підсумки дня підіб'ють подробиці рівно о 20-й. Одужуйте, а ще краще просто будьте здорові. На все добре.